Генпрокуратура оголосила, кого ще, крім Віктора Януковича, підозрює у масових убивствах серед сутичок на Майдані. Так, до переліку потрапили колишній голова адміністрації президента Андрій Клюєв, екс-генпрокурор Віктор Пшонка, екс-міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко та чимало інших посадовців. Усім загрожує від 10 років ув'язнення аж до довічного. Також ГПУ обшукала приміщення адміністрації президента, Ради нацбезпеки, НБУ та резиденцію Межигір'я.